Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про економічну грамотність українців. Для чого вона та які існують секрети? Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії доктор економічних наук, професор кафедри підприємництва, організації виробництва та теоретичної прикладної економіки Державного вищого навчального закладу Український державний хіміко-технологічний університет Олена Вініченко. Вітаю вас. Добрий день. Пані Олено, певно, спершу почнемо з самого визначення, що ж таке економічна грамотність населення та для чого вона. Сьогодні серед фахівців не існує єдиної думки, що є економічною грамотністю населення. Багато фахівців ототожнюють фінансову грамотність і економічну грамотність. Але це різні категорії. Можна сказати так, що частина економічної грамотності – це є фінансова грамотність, але левова частина економічної грамотності. Для того, щоб розуміти, чим відрізняється, що таке фінансова економічна грамотність, давайте трошки з вами зупинимося саме на фінансовій грамотності. Сьогодні фахівці у сфері фінансів виділяють від 5 до 8 принципів, які визначають фінансову грамотність. Тобто, що треба знати? Ну, по-перше, треба володіти такими поняттями, як доход, і треба життєві свої принципи побудувати таким чином, щоб доходи ваші збільшувалися і доходи були диверсифіковані. Наприклад, я вже 20 років працюю і викладачем, і працюю у бізнесі. Тобто, якщо десь щось станеться там або з університетом, або з моїм бізнесом, у мене є ще якийсь запасний варіант. Страховка свого роду. Тобто, для є себе, якась так. Страховка. Наступна. Треба володіти основами бюджетування. Бюджетування – це є основою планування. Для чого нам знати, ну, на такому битовому рівні, що таке бюджетування, що таке фінансове планування? Ми маємо якісь доходи, і ми ці доходи витрачаємо. Але доходи треба витрачати, скажімо так, з розумом. Бо певна частина населення, це не тільки в Україні, це загальна проблема світу, вони витрачають більше, чим заробляють. І тому залазять у кредити, борги. А далі вже така проблема, як ці борги виплачувати. Третій такий принцип – це збереження. Тобто, незалежно від того, скільки ви заробляєте, кожного місяця треба відкладати певну суму. Ну, наприклад, в залежності від вашої мети, хтось хоче купити квартиру, хтось хоче купити пральну машину. Тобто, треба якусь суму кожен місяць, незалежно від того, який дохід, скільки ви заробляєте, це можна зробити, якщо правильно планувати свої доходи і свої витрати. По-друге, інвестиції. Для нас це не вельми актуальне питання, бо в нас не дуже розвинений інвестиційний ринок. Що більшого він стосується, ну, наші українці, що більшого інвестували у ринок нерухомості, але у світі існує багато фінансових інструментів, і зараз, коли велика частина наших людей знаходяться за кордоном, вони знайомляться з цими фінансовими інструментами. І інвестувати треба. Коли почалася тільки війна, я зі своїм сином була біженкою в Німеччині. Ми декілька місяців там знаходились, і на початку я не знала, що буде з Україною, чи залишимося ми в Німеччині назавжди. Тому я пішла на курси фінансової корпорації DVAG. Це саме найбільша корпорація у Німеччині. І на цих фінансових курсах, ви знаєте, я відкрила для себе, що німці інвестують навіть 20 євро в місяць. Якщо в них є зайві 20 євро, то вони їх інвестують. Вони можуть займатися інвестиціями самостійно, можуть займатися інвестиціями через фінансових брокерів, або можуть наняти собі фінансового консультанта. І фінансовий консультант буде вам розказувати, яким чином ви повинні інвестувати ці 20 євро. Тобто, якщо якась певна сума є, то її треба інвестувати. Інвестиції повинні бути диверсифіковані. Тобто щось можна вкласти в нерухомість, якщо є така можливість. Щось можна вкласти в криптовалюту. Не треба ж купувати біткоін. Можна купити частину біткоїну. Тут мені хочеться навести такий приклад. Мій син пішов у школу в Німеччині. Пішов 9 клас. І там у них у школі був така дисципліна, як основи бізнесу. І на цих основах бізнесу їм розказали, що таке біткоін.
Він зацікавився, і коли він повернувся на Україну, він почав шукати матеріали, читати, спілкуватися з фахівцями. В нього були якісь карманні кошти, і він клав ці кошти у біткоін. Ну, йому ще немає 18 років, це він зробив через свого батька, але він вже має 200 євро на своєму криптовалютному рахунку. Цікаво, що вже в середніх класах викладає таку дисципліну, так, як можна сказати, для дорослого населення, для українців. Якщо зрозуміла я вас правильно, то українці більше там в нерухомість складають, а от німці на вашому прикладі, який ви навели, більше в валюту, так? Вони, що стосується фінансового ринку Німеччини, то там ну, десь близько 60% вкладають криптовалюту. Сказати, що європейці теж ну, дуже так фінансово або економічно грамотні, ні, вони безуперечно, вони більше розбираються у цих питаннях, ніж ми, бо вони вивчають ці дисципліни це зі школи, але там також існують проблеми, що стосуються доходів, витрат. Там також є спонтанні емоційні покупки. Все це є. Також і у Німеччині. Інший принцип – це фінансова подушка. Тобто треба якісь кошти викладати на чорний день. Ну ось у нас такий чорний день настав. Ці фінансові подушки можна… Ну, ми, українці, привикли ці кошти тримати вдома. Банка, під подушкою і так далі. Але всі європейці, американці, увесь цивілізований світ кладе свої кошти у банк. І якісь відсотки на ці гроші нараховуються. Наприклад, у мене батько, йому вже близько 80 років, він займається тільки тим, що вкладає депозити один банк, інший банк, там невеликі суми. Але на ці суми набігають якісь проценти. І ці проценти дозволяють йому мати якийсь певний дохід до своєї пенсії. Фінансову подушку тим самим, так. І так само відкладати якусь фінансову подушку. Наступне – витрати. Витрати повинні бути дуже грамотні. Коли ми щось витрачаємо, щось купуємо, ми повинні з вами зрозуміти, а чи потрібна нам ця покупка. Я вже прийшла до того, що я, по-перше, ніколи не ношу з собою велику суму грошей, бо я дуже схильна до емоційних покупок. І, по-друге, коли я бачу, що щось мені подобається, я подивилась, якщо треба, поміряла, і я вже йду додому і думаю день-два, чи хочу я дійсно це купити, чи можу я собі у цьому місяці це дозволити, і наскільки мені ця покупка потрібна. Тому, як ми витрачаємо, це теж наша фінансова грамотність. Надалі, борги. Що стосується боргів? Зараз у всіх у нас є картки, на цих картках є кредитні ліміти. Хтось користується цими кредитними лімітами, хтось не користується. Я, наприклад, завжди відключаю і я стараюсь просто, якщо буде кредитний ліміт. Не чіпати кредит. Так, не чіпати. Я витрачу ці кошти. А якщо в мене немає цього кредитного ліміту, то я буду жити обмежено в рамках свого доходу, то, що я можу собі дозволити на цей місяць. Тому кожна людина повинна подумати над тим, яким саме чином витрачати, щоб не було зайвих боргів. Чи потрібно зараз купувати останню модель айфона, що може собі дозволити? Чи потрібно для цього влазити в борги, якщо ви не можете собі цього дозволити? І останнє, такий принцип відомий, це пенсійне страхування і страхування, соціальне страхування житла, страхування майна. Що таке страхування? Що стосується страхування, то у нас на Україні страхування тільки те, що от обов'язкове автоцивілка чи страхування якесь там може бути, якісь певні страхування медичне. Якщо ми хочемо, ми вкладаємось в якісь приватні страхові компанії, у нас є додаткове медичне страхування, ми можемо собі дозволити якісь, ну, більш, скажімо, дорогі медичні послуги. Що стосується пенсійного забезпечення, то взагалі в нашій країні наше населення чомусь вважає, що держава повинна дбати. Тобто ми не думаємо над тим, а що буде на пенсії. Буде якась пенсія, якось на цю пенсію проживемо. Коли я ще була дуже молодим фахівцем і дивилася, знаєте, на світ таким широко відкритими очима і думала, Боже, Європа, це таке щось гарне, там всі живуть прекрасно. То коли я поїхала біженкою і поспілкувалася з тими ж німцями, я зрозуміла, що люди у Європі живуть так,
там стабільність, але не всі мають такий дохід, на який можна прожити. Велика кількість пенсіонерів працює, бо не може прожити на ту пенсію, яку вони мають. Тому, що стосується певного часу, тобто фінансовою грамотністю треба і економічною грамотністю, як цілою складовою, треба оволодівати, коли ти ще молодий і можеш накопичити собі певні кошти. Що стосується економічної грамотності? Економічна грамотність, взагалі економіка – це споживання і використання, розподіл ресурсів. Гроші, що стосується фінансової грамотності, це є одним із варіантів ресурсів. Економічна грамотність – це більш ширше поняття, ніж фінансове. Тобто фінансова грамотність є складовою економічної грамотності. Якщо ми хочемо ще щось розуміти в економіці, нам треба вивчати саме економічну грамотність. Зрозуміло, дякую. От, пані Олено, а от для чого населення повинно бути економічно грамотним? От сам ваш меседж з таким досвідом у людини, так, фахівця в цій сфері? Ви знаєте, на жаль, у населення існує така думка, що економічно грамотними повинні бути ті люди, які керують підприємствами, або ті люди, які є там чиновниками, управляють, керують якимись там великими статками, компаніями, керують суспільством, але, на жаль, це не так. Кожна людина повинна щось знати з економіки. Це залежить від того, яка мета у цієї людини, але якщо немає ніякої економічної мети, то певні знання вони потрібні бути. Ну, давайте розглянемо такий приклад, як домашнє господарство. Що таке домашнє господарство? Це наші доходи і наші витрати. Чи багато людей у нас в країні ведуть домашню бухгалтерію? Я певна, що ні. Небагато, так. Більшість населення, вони вважають, що це марна втрата часу. Хочу вам сказати, що коли ми з чоловіком прийнялись вести домашню бухгалтерію, це вже я веду її багато років, то ми зрозуміли, що десь третина коштів витрачається просто так, що захотілося щось купити. А потім все, що ми купили, воно нікому не потрібне. І коли ми стали аналізувати, нам вдалося зменшити свої витрати. Взагалі фахівці вважають, що якщо вести домашню бухгалтерію, то витрати можна скоротити в 2-3 рази. Але це якщо дуже ретельно дотримуватися всіх економічних правил. Який ще можна такий приклад привести з моєї підприємницької діяльності? На початку війни я започаткувала у себе на підприємстві таку функцію, як виплата заробітної плати кожен тиждень. До цього ми виплачували, як раз це? Раз на місяць, так було? За законодавством потрібно два рази на місяць виплачувати. І що ви думаєте? До мене пішли люди і почали казати: Олена Миколаївна, будь ласка, не треба цього робити. Ви нам виплачуєте кожен тиждень, ми витрачаємо ці гроші. Не треба, хай вони будуть у нас, платіть нам отак, от, як ви платили раніше, хай у вас накопичується. Тобто люди не довіряють саме собі, вони не можуть розпоряджатися власними коштами. Для чого я започаткувала таку систему кожен тиждень? Ну, по-перше, я не знала, яка ракета куди прилетить. По-друге, був стрибок інфляції, і ціни росли. І я, то, що я казала, дорогенькі мої, от я вам виплатила 7-го числа заробітну плату за тиждень, ви пішли і купили щось, а вже 20-го, 28-го цей самий продукт буде коштувати набагато більше. Тому вкладайте гроші зараз. Не хочете витрачати гроші, складіть їх десь вдома і накопичіть у якусь певну суму. Але робіть це самостійно і робіть, і отримуйте від мене зараз, поки я можу це платити. Я, знаєте, ще 2 роки я використовую цю методику. Мої співробітники на мене досі обіжаються за це, але я використовую цей метод, бо я хочу, по-перше, щоб гроші не втрачали свою вартість, поки вони накопичуються у мене для виплати заробітної плати, а по-друге, щоб вони несли самостійно відповідальність за свої фінансові ресурси і розходи. Ось такий досвід. Дякуємо, що таким поділились прикладом життєвим. Пані Олено, на вашу думку, як саме вирішується питання підвищення рівня економічної грамотності населення та за кордоном в Україні?
Що стосується закордонних досвіду, то майже у всіх країнах, які є економічно розвиненими країнами, це країни ЄС, це країни Азії розвинені, це Америка, Канада, то у всіх цих країнах існують шкільні предмети, які називаються або економічна грамотність, або фінансова грамотність, або основи бізнесу, в залежності від країни, від програми. Ну, наприклад, у тій же Америці починають вивчати фінансову грамотність 6 років. Там є 5 вікових категорій, і в залежності від вікової категорії школярі повинні оволодіти певними знаннями з економіки. Тобто розуміти, як здійснювати покупки, що таке інвестиції, що таке комунальні виплати. Вже з першого класу, так? З 6 років це? Ну, це з першого класу, але там з 6 до 7 років одна тема, з 8 до 9 інша тема. Змалечку привчають. Змалечку. Що стосується, Японія також розподіляє з 6 років у школі предмети, які стосуються економічної грамотності. Там також розказують такі самі теми, розглядають, як використовувати гроші. І, наприклад, коли вже опитують школярів, підлітків у той же самій Америці, то 60% цих школярів кажуть, що вони навчились фінансової і економічної грамотності саме в школі, і що це дуже їм допомогло. Що стосується України, то у нас наразі існує предмети фінансова грамотність, економіка, основи бізнесу, але ці предмети, вони є, скажімо так, не обов'язковими. На вибір, якщо школа вибере цей предмет, то він може бути у 10 або 11 класі. Але з 2005-2026 навчального року такий предмет, як фінансова грамотність, є обов'язковим уже з 8 класу. Його починають вивчати з 8 класу, і далі йде 8, 9, і до закінчення школи. І вже наші студенти, наші учні будуть знати ази економіки на лавах школи. Щоб не лише решту в магазині так порахувати, да, а якось так інвестувати в своє майбутнє. Пані Олено, наостанок, будь ласка, коротесенько, де от зараз в Україні можуть люди отримати знання, які допоможуть підвищити рівень економічної грамотності? Ви знаєте, зараз у нас вік інформаційних технологій, дуже багато інформації в інтернеті. Але, по-перше, треба розуміти, яка саме інформація вам потрібна, що з цієї інформації є достовірною, а що ні. Ваші знання повинні бути структуровані. Ви повинні не тільки, знаєте, залізли в інтернет, почитали то одне, друге, третє, а далі не знаємо, що з цим робити. Тому я вважаю, для того, щоб зекономити ваш час, а час – це гроші, треба звертатися до фахівців, тобто до тих людей, які можуть вам надати структуровані знання. Економіка – це дуже велика галузь, і тому тут самому можна розгубитися. Тому треба навчатися в університеті і далі ці знання використовувати на практиці. Хочу сказати, що до мене в університеті дуже часто звертаються студенти зі своїми бізнес-планами. Вони вивчають фінансове планування. На основі цього фінансового планування вони розробляють якісь фінансові плани і хочуть якісь бізнеси відкривати. Це не значить, що в них зразу все буде дуже добре. Але вони намагаються, пробують. Але намагаються, і це дуже добре. І я завжди відкрита до цього. Я на лекціях кажу, ви можете до мене приходити. Я це вже проходила не один раз. І я вам розкажу, де які є підводні камінці, за що треба зачепитися. І до мене приходять студенти, ми розглядаємо ці бізнес-плани. І я їм кажу, що, ну, по-перше, це так, це теоретично дуже вірно, а ось тут треба додати таку інформацію, таку, виявити ось це, ось це, ось це. І ви знаєте, в мене був такий дуже цікавий випадок. Прийшов один хлопчик і каже, хочу відкрити автомийку, але хочу відкрити з другом. І хочу цю я поїду за кордон, вкладу трошки грошей, мій друг буде займатися цією автомийкою, а я вже, так сказати, буду отримувати дохід, якісь дивіденди. Ну, ми сіли з ним, я йому розказала, що таке бізнес друга. Я йому розказала, що, по-перше, неможливо віддати гроші,
І хай хтось займається твоїм бізнесом. Треба, щоб був певний контроль. І ми з ними переглянули всі пункти його бізнес-плану, його бажання, відповіла на всі його питання. І ви знаєте, через 3 місяці він прийшов з новим бізнес-планом. Це була така ж автомойка, але він трохи відклав свою поїздку за кордон. І він вирішив, що він буде також приймати участь у встановленні свого бізнесу. І коли вже все буде налагоджено, обговорено, зроблені правила ведення цього бізнесу, тоді він поїде за кордон. Ось так. Ось так у Дніпрі вирощують майбутніх, можна сказати, бізнесменів, які досягають своєї мети і дбають про своє майбутнє. Дякую вам, пані Олено. Нагадуємо, сьогодні говорили про економічну грамотність українців, для чого вона та які існують секрети. В гостях нашої студії була доктор економічних наук, професор кафедри підприємництва, організації виробництва та теоретичної прикладної економіки Державного вищого навчального закладу Український державний хіміко-технологічний університет Олена Вініченко. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.